Навчальний рік завершено, школярів чекають табори та літнє оздоровлення. Тож, де прикарпатські учні зможуть відпочити на канікулах? Та що для них підготували посадовці? Дивіться у наступному сюжеті. В усіх районах області вже запрацювали пришкільні табори. Наразі на Прикарпатті їх понад 150. Так свої канікули розпочали більше 9 тисяч діток. В першу чергу це будуть діти соціально незахищених категорій, тобто це діти-сироти, діти з інвалідністю, діти з малозабезпечених сімей, з багатодітних, а також обдаровані діти. В середньому в бюджетах міст, ОТГ, районів передбачено більше 1,5 мільйона гривень. 76 закладів буде у нас мовних таборів, тобто здебільшого це викладання англомовні табори, туди будуть залучені волонтери, а також викладачі іноземних мов. Також багато дітей з області канікули проведуть в стаціонарних таборах. Там школярі розважатимуться та навчатимуться впродовж 14 днів. Відтак, з навчальних закладів Франківська 7 команд діток вже вирушили у Лівницю. В кожному заїзді табору Лівниця – малі Олімпійські ігри, що дуже подобається дітям. Вчора стартувала міська програма, науково-пізнавальна і патріотична програма «Чорний ліс». Заїхали діти в позашкільний табір Лівниця, вони будуть проживати в наметах, відповідно, самі будуть відповідно до цієї програми виконувати різноманітні завдання, в які передбачено різноманітні майстер-класи, різні конкурси. Та піклуються посадовці не лише за дітей з Прикарпаття. Вже у серпні на Івано-Франківщині оздоровлюватимуться діти зі Східної України. Лівниця щороку може приймати, що зміни, 175 діток. На третю-четверту зміну ми очікуємо дітей з Попасни та Волновахи. Традиційно на запрошення міського голови приїжджає у нас дітки зі супроводжуючими особами, які потім працевлаштовані на таборі Лівниця і працюють вожатими в ту зміну, на яку перебувають дітки. Переважно це близько 60 осіб, 30 на одну зміну на третю і 30 на четверту зміну. Крім цих закладів, всі охочі зможуть відправити своїх діток у приватні табори. Таких на Прикарпатті щонайменше 20. 15 днів перебування в них коштуватиме від 5 і до 30 тисяч гривень.